ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І ми вже говорили про те, що іграшки можуть бути не тільки гарною забавкою, але і доволі небезпечною. А от про безпечні забавки, ще й виготовлені своїми руками, і ще екологічні, чисті, і розвиваючі, і традиційні, сьогодні говорять наші гості. Я дуже рада, що ви встигли добігти до нашої студії за такої погоди. Все гаразд? Доброго Нормально? Дня. Отже, доброго дня. У нашій студії Антоніна Квасницька, козачка-берегиня, керівник клубу розвитку традиційної жіночої культури «Козачка», і Дмитрик Квасниця, мамін помічник. Так? Дмитрику, мамін помічник? Ти любиш мамині іграшки? Де твоя найулюбленіша іграшка? Вибирай. Що це таке? Лошадка, коник, да? А хто її зробив? Хто її зробив, Діма? Хто зробив коника? Мама, так? Да? Угу. Мама зробила. Мама і Діма. От много Дім і мам, і ще одна мама, і ще одна Діма. Це добре, молодці. І ще іграшки. Розкажи про. Давайте розкажемо про іграшки. Чому ви, власне, почали створювати? В магазині ціла купа різноманітної продукції. Ну, в магазині купа, але вона досить небезпечна. Ми знаємо, що з всіляких матеріалів її роблять, які не дуже потрібні дітям. Я роблю іграшки з ниток, вони взагалі небезпечні, безпечні, тобто в них немає ніяких гострих предметів, вони гнуться, стоять, їх можна класти куди завгодно, спати з ними, це зовсім небезпечно. Безпечно, навпаки? Безпечно, так. Це іграшки-мотанки бувають різних напрямків. Тобто є обережні мотанки, це мотанки, які використовуються для якоїсь конкретної цілі. Тобто це може бути мотанка, яка оберігає, мотанка допомагає там для того, щоб народилися діточки, чи мотанка, яка допомагає бути заробляти більше грошей. Вони різноманітні. А от коник що символізує? А от коник – це просто дитяча забавка. Так. Мама, дай коника Дімі. Тримай. Коника, тримай. Діма, візьми Хотів коника і передумав. Візьми коника. Це просто дитяча забавка, з якою діточки можуть гратися, можуть бачити наші народні іграшки. А оце обережна іграшка. Це іграшка це саме... Також мотанка, так? Так, все це мотанки. Це іграшка, це... Іграшки, які даряться на весілля чи шлюбній парі для того, щоб був дуже міцний шлюб. Це нерозлучники, вони виконуються завжди разом, вони ніколи не роз'єдиняються, тому вони разом. Оце мотанка, яка дариться для того, щоб якраз якийсь символ вона несла. Це кізочка, до року кози була виготовлена, теж обережна кізочка, яка дарується для того, щоб в домі було багатство, щоб в домі був достаток. А це якісь домовички? Так, це домовичок. Це я робила для нашої бабусі. Тому що ну, в домі в неї, щоб був лад, щоб він допомагав тримати в домі лад. Допоміг? Допомагає, кожного дня допомагає, так. А це я робила для моєї тітоньки, вона в мене музикант, тому це іграшка-музика. Тобто до кожної нагоди можна зробити. Скільки часу забирає виготовлення ось такої іграшки? І чи може допомагати дитина її створювати? Так, я роблю майстер-класи, ми проводили майстер-класи. Отаких коників можуть виготовляти діти вже починаючи з першого класу. Якщо вони з батьками, то це, звичайно, легше. Ми робили ці коники і з діточками у школі, і з діточками в бібліотеці проводили майстер-класи. Тобто такі речі вже може виконати дитина, ну, не маленька, звичайно, така, а трошки вже побільше, за допомогою батьків. Цей коник для мене це година-дві. Для дитини це трошки більше, так. 3-4 години, але звичайно, це якщо 3-4 години, то це майстер-клас, це чай,
це печеньки якісь. Просто тобто, розвага. Щоб так, діти могли погратися, ще зробити щось собі. Ну, зараз у нас всього одна хвилинка залишається. Можливо, трошечки, буквально, два слова про знаряддя і побажання нашим глядачам. Знаряддя – це нитки. Звичайні нитки і те, що вдома є, всілякі клаптики, тканини, все таке інше. Вони так, зазвичай височків, так, спанчу. Так, що, все, що є, все, що підходить. А потім для оздоблення це бісер, звичайно, кольорові нитки, та от в мене бісер такий дерев'яний, тобто теж природні матеріали, небезпечні, ніякої хімії, так. Ну що, Дмитрику, давай щось побажаємо нашим глядачам. Що побажаємо? Що побажаємо? Якими іграшками треба гратися? Хорошими. А як, візьми іграшку в ручки. Отримай. Яку? Давай таку яскраву, скажи, щоб було видно. Скажи щось, скажи. Скажи доброго це? Ранку. Скажи доброго ранку всім. Ну він трохи соромиться. Зв'язочка, так, в нього. Ну що, а ваші побажання нашим глядачам? Я бажаю всім глядачам, дай мені ручку, я бажаю всім глядачам, щоб діточки гралися справжніми іграшками, щоб діточки мали змогу розвиватися, і щоб діточки були здорові та щасливі.